Для Росії не існує України як самостійної держави. І ніколи не існувало. І не буде існувати. Людина, яка 6 років займалась в Росії напрямком України. Сурков. Його зараз звільнили, він дав інтерв'ю. Прочитайте це інтерв'ю, воно дуже цікаве. Тобто, ви коли будете це читати, уявляйте і тримайте в голові, що це людина, яка займалась російсько-українськими стосунками і подіями тут. І ви почитаєте ці речі, що України не існує, українства не існує і тому подібні речі. Там дуже багато таких цікавих словосполучень, які у здорової людини викликають лише посмішку, а у лікаря мають викликати турбування. Ця війна, її припинення можливе за двох умов. Україна програє і підпадає під, як мінімум, протекторат Росії, стане її сателітом, або повністю зліється з нею. Або зникнення Росії. Перший варіант для нас неприпустимий. Бо ми всі свідомі люди, і ми хочемо самі обирати, як нам жити. Будувати своє життя. А не жити так, як сказав цар.